Воєнний стан, блокування кордонів та початок зими. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росол. Вітаю вас. Про тривожний тиждень та що говорили закарпатці, про нього дивіться в сьогоднішньому випуску підсумкової програми «7 днів». Далі мої колеги розкажуть про таке. Блокували та сперечалися. Ситуація на кордонах та розв'язка. Небезпека підтоплень. Недофінансували на 400 мільйонів. Тече зі стелі. Тепла осінь, що завершилася зливою. Нова школа та медична реформа – питання розвитку країни. Мараморовська спадщина – дерев'яні церкви Закарпаття. Також сьогодні про те, як надихаються співом, про отримання автокефалії церкви, про те, чому чиновники починають працювати лише після роботи журналістів, про напади, звернення та велику політику у подробицях. Ну, а, власне, почався цей тиждень тривожно, вкотре нагадавши, що в Україні п'ятий рік іде війна. Вранці 25 листопада Росія заблокувала прохід в Керченську протоку українському буксиру та двом катерам, які здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполь Азовського моря. Як зазначає українська сторона, всупереч Конвенції ООН з морського права і міжнародним договорам, прикордонний корабель Російської Федерації «Дон» протаранив український рейдовий буксир. Під час виходу з Керченської протоки російські кораблі відкрили вогонь на ураження по українським кораблям, які вже поверталися до Одеси, так і не отримавши інформацію про можливість проходу через протоку. Міністерство закордонних справ Росії досі не надало офіційної інформації про взятих в полон біля Керченської протоки українських моряків. Нагадаю, 25 листопада в районі Керченської протоки російські прикордонники обстріляли українські військові судна і захопили два малі броньовані артилерійські катери, рейдовий буксир разом із 24 моряками, троє з яких отримали поранення. У зв'язку з відкритою агресією Російської Федерації РНБО та президент вночі в неділю оголошують про ймовірне запровадження військового стану. Розглядає це питання Верховна Рада України на позачерговому засіданні вже наступного дня. Після консультацій та суперечок парламент України проголосував за введення воєнного стану в 10 областях України. За це проголосували 276 депутатів. 30 віддали голоси проти, утримався один, ще 23 не голосували. Воєнний стан оголосили з 9 ранку 28 листопада. Завершиться він 27 грудня. Він введений лише в тих областях, які межують з Російською Федерацією або самопроголошеною Придністровською Молдавською Республікою. Це Вінницька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, також Чернігівська, Херсонська області. Запроваджений воєнний стан у Донецькій та Запорізькій областях, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. Режим воєнного стану не накладатиметься на початок виборчої кампанії, яка має розпочатися 31 грудня. За словами президента, воєнний стан не передбачає повної чи часткової мобілізації. Цитую, така можливість залишається відкритою в разі, якщо Росія вдасться до повної ескалації. Воєнний стан вводиться з метою посилення оборони України і не означає оголошення війни, наголосив Порошенко. Росія вже п'ятий рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації. Їхній демонстративний напад на підрозділ Збройних сил України. Це якісно інша ситуація і якісно інша загроза. Розвідувальні дані говорять про надзвичайно серйозну загрозу суходольної операції проти України. У мене в руках є документ розвідки, зведення наших розвідувальних даних. І тут на кілька сторінок детальний опис всіх сил противника, які розташовані на відстані буквально в декількох десятках кілометрів від нашого кордону, готових в будь-який момент до негайного вторгнення в Україну. В указі я не передбачаю жодних заходів, пов'язаних з обмеженням прав і свобод громадян, впровадженням цензури тощо. Сподіваюся, що і політики, і мас-медіа діятимуть відповідально і адекватно в ситуації, що склалася, і не атакуватимуть Україну тезами, які позичені російських пропагандистів. Так само не планую поки що вдаватися до повної чи часткової мобілізації. Ця можливість залишається відкритою, лише якщо Росія таки вдасться до подальшої ескалації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Він вводиться винятково з метою
посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності з боку Росії. Наш спільний обов'язок, в першу чергу мій, як Верховного Головнокомандувача, захистити Україну. І захист України – це не лише захист території чи військової техніки. Це насамперед захист людей. Ми маємо бути максимально готові до будь-яких дій з боку нашого агресивного, неврівноваженого і, на жаль, доволі передбаченого сусіда. Де це зрозуміло? І про захист людей на право вільного вибору. І лише надійна оборона, лише подвоєння і потроєння наших оборонних зусиль і гарантує той мир, який потрібен в тому числі і для проведення виборів. Рада національної безпеки і оборони рекомендувала сьогодні запровадити мені воєнний стан на 60 днів. Хочу оголосити вам моє рішення. Я буду пропонувати парламенту запровадити воєнний стан на 30 днів. Для чого? Щоб воєнний стан жодним днем не накладався на початок виборчої кампанії. Воєнний стан триватиме 30 днів і завершиться всередині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися відповідно до Конституції 31 березня 2019 року. Крапка. І як Верховний Головнокомандувач я докладу всіх зусиль для того, аби вкластися в цей стислий термін і за місяць витиснути максимум можливостей для підвищення нашої готовності відбити можливий повномасштабний наступ країни-агресора Росії. Запровадження воєнного стану в ряді областей не обмежуватиме громадянських прав та свобод. Його запроваджують виключно з метою оборони проти російського агресора. Політичні сили, які підтримують рух України до цивілізованого світу, проголосували за указ президента про воєнний стан в окремих областях. За запровадження воєнного стану проголосували фракції партії «Блок Петра Порошенко», фракції партії «Народний фронт», «Самопоміч», фракції Радикальної партії Олега Ляшка, фракції партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Підтримали і в депутатській групі «Воля народу» частина позафракційних депутатів. Повністю проголосували проти указу президента лише в опозиційному блоці, що знаходиться під впливом Росії та Медведчука. Під час позачергового засідання Верховна Рада України ухвалила звернення до міжнародних організацій через захоплення Росії українських суден та моряків. Зокрема, депутати закликали міжнародних партнерів збільшити військову допомогу. За ухвалення звернення проголосували 272 народні депутати. Тепер його має підписати президент. З цим документом Верховна Рада планує звертатися до Організації Об'єднаних Націй, Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО, ОБСЄ та ГУАМ, національних парламентів країн світу. Президентські вибори в Україні відбудуться 31 березня. Верховна Рада також схвалила постанову про призначення чергових виборів президента України. Вони відбудуться, як і планувалося раніше, в неділю 31 березня 2019 року. За відповідне рішення проголосували 298 народних депутатів України. Попередню можливість перенесення виборів обговорювали через пропозицію РНБО запровадити воєнний стан на 60 діб. Це означало відтермінування терміну початку передвиборчої кампанії. Ну, а передвиборча кампанія, нагадаю, розпочнеться 31 грудня. Президентські вибори будуть у березні. Україна проситиме закрити Босфор для російських кораблів через захоплення російськими військовими українських суден та моряків в Керченській протоці. Про це командувач ВМС Збройних сил України Ігор Воронченков сказав під час виступу на другій міжнародній конференції з питань морської безпеки. Цитую, я висловлюю впевненість в тому, що світова спільнота все-таки ухвалить рішення і визнає, що була проведена агресія проти України. Заявив він, на цьому тижні також обмежили в'їзд в Україну дорослим чоловікам з Російської Федерації. На цьому тижні Україна отримала ще одне важливе рішення. Вселенський патріархат прийняв остаточне рішення про надання автокефалії Українській православній церкві. Проект статуту і текст Томосу буде затверджений на священному синоді. Передадуть Томос вже після проведення собору, на якому мають обрати предстоятелі Української православної церкви, тоді і оголосять його текст повністю. Нагадаю, 19 квітня в Верховній Раді відбулось голосування про звернення президента Петра Порошенка до Вселенського патріарха Варфоломія щодо надання Томосу про автокефалію Православної церкви в Україні. З присутніх 334 депутатів у сесійній залі це рішення підтримали 268 проєвропейськи налаштованих народних обранців.
Ми пам'ятаємо, що у квітні ми, ієрархи Київського патріархату, це 41 чоловік, це 12 архієреїв Української автокефальної православної церкви та близько 10 чоловік з Української православної церкви Московського патріархату, двох з яких, між іншим, визнали це на загал, і це не секрет, це митрополит Олександр Драбинко і, здається, черкаський митрополит Софроній. Ось, звернулися до Вселенського патріарха з проханням про надання автокефалії Українській православній церкві, так як Константинопольська церква є церквою-матір'ю Української церкви. Так, з Константинополя прийшли представники до князя Володимира і принесли християнство нам. Відповідно, Константинополь – це церква-мати, не Москва. Ми звернулися до Вселенського патріархату. Цю ідею підтримав також і президент України, і Верховна Рада України, які також звернулися до Вселенського патріарха. Це була пропозиція і прохання самого Варфоломія про те, щоб і світська влада звернулася до нього, так як це було в історії, якщо я не помиляюся, з Польською православною церквою, яка також колись отримувала Томос. Світська влада повинна долучитися до цього. Чому повинна? Тому що це волевиявлення народу. Мільйонів чоловік, правда? Ось. І після того, коли ми звернулися до Вселенського патріархату, президент, відповідно, вніс в Раду своє подання, яке було підтримано більшістю депутатів Верховної Ради і направлено до його всесвятості патріарха Варфоломія для того, аби він надав нам незалежність нашої церкви. Ось. І, власне, чому я зразу сказав, що Закарпаття ніколи не осторонь, я вдячний трьом народним депутатам України. Це Петьовці Василю Васильовичу, Горвату Роберту Івановичу і Лунченко Валерію Валерійовичу за підтримання, власне, подання президента стосовно звернення до Вселенського патріарха про надання автокефалії Українській помісній православній церкві. Більшість депутатів, ніхто, на жаль, закарпатських цієї ідеї не підтримав. Або не голосував взагалі, або голосував проти, або голосував, що утримався. Ось. Ну, але історія буде пам'ятати кожне прізвище. Серед парламентських груп і фракцій надання автокефалії Українській церкві підтримали більшість народних депутатів. Серед тих, хто підтримав проект постанови, представники фракції «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Самопоміч», «Батьківщина», депутати Радикальної партії, підтримала надання Томосу і депутатська група «Воля народу». Проголосували у квітні за постанову щодо звернення президента до Вселенського патріарха Варфоломія про надання автокефалії Українській православній церкві депутати фракції всіх, крім однієї, що входить, знову ж таки, до сфери впливу Медведчука та Москви, опозиційний блок, який підтримує Російську Федерацію, одностайно проголосував проти створення єдиної помісної церкви та блокував трибуну перед розглядом цього питання. І до інших подій, що викликали не менше обговорення, закони про розмитнення автомобілів набули чинності. У прес-службі ДФС повідомили, що починаючи з 25 листопада громадяни України мають право тимчасово возити транспортний засіб, що зареєстрований за межами країни, за умови сплати всіх необхідних митних платежів. Це спричинило хвилю обурень, блокування на кордоні. Що ж відбувалось протягом тижня, Тетяна Легеза розкаже. Поки одні водії протестують, інші змушені чекати у чергах. Власники автомобілів на євробляхах, як і обіцяли, перекрили КПП «Тиса». Тут їх зібралось більше сотні. Дехто протестує через відсутність пільг. Мій син достав УБД, йому пообіцяли льготи. Пільг ніяких більше син не отримує. А хто ще не визначився, чого він вимагає. Я прийшов із усіма просто. Основними претензіями так звані пересічники називають закон, який вже набрав чинності 25 листопада, за яким автомобіль доведеться таки розмитнювати або залишати його по тобі кордону. Водії скаржаться, розмитнювати дорого. Моя зараз сума составляє туарега 5-літрового 2004 року 10 тисяч чимось доларів. Куплена машина за 10 тисяч 162 злотих 60 центів і мита сплачено 2337,40. Я сплатив це офіційно злотими. А в євро получається 2777 євро. А сам закон називають здирництвом. Нема де кошти брати тільки з людей. Таке багато варіантів, де кошти можна взяти.
Є багато варіантів. Приведіть нормально всю систему в порядок. Тепер водії «Євроблях» вимагають повернути транзит, щоб і далі кожні 5 днів можна було здійснювати пересічку. Якщо вони нічого не годні придумати, нехай залишить так, як є. Вони забирають від нас машинки, які ми купили за 500 доларів. Забирають слово «транзит». Протестувальники пропускають тільки рейсові автобуси через протест черги. Одні автомобілісти, котрі змушені чекати, підтримують такі дії, інші ж називають безнадійними. Я маю людей, я хочу їхати, хлопці. Я 2500 кілометрів проїхав, тут маю стояти цілий день. Ми не проти того, коли ви це проїхали чи не проїхали, а ти у нас вже заживе за діло. А я зміню щось, і ми тут нічого не змінимо. Як нічого тут ми не змінимо. Їхати в Київ треба, там змінимо. Це треба було давно забрати ті машини звідси. І їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. То закон правильний, так. Я вважаю, що так, що правильно. Всі стоять, ми стоїмо. Так повинно бути. На місці події присутні також патрульні поліцейські. Кажуть, в разі порушень будуть діяти згідно закону. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб забезпечити публічну безпеку не тільки в даному місці, де відбувається акція, а також по всій території Закарпатської області. Тобто ми будемо, наше основне завдання – це забезпечення прав і свобод всіх громадян без виключення. Якщо будуть порушення? Звичайно, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства. Цього дня водії на євро-номерах взяли в облогу пункти пропуску Малий Березний, Ужгород та Лужанку. Понеділок по обіді з протестувальниками зустрілися представники закарпатської митниці. Кажуть, зокрема, говорили про повернення на Україну тих власників «Євроблях», які виїхали на пересічку 25 листопада, то повернутися на власних авто не змогли. Кордон в цьому напрямку, на в'їзд в Україну на цих автомобілях безплатний митних платежів, але всі невідповідні вказівки зроблені, щоб людей пересаджували на інші транспортні засоби, які є легальні на території країни, і так повертали їх додому. Розказали закарпатцям і, власне, схему розмитнення «Євроблях» згідно нового закону. Зокрема, розшифровували формулу акцизного податку, яка складається з базової ставки, що залежить від типу двигуна, коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна та кількість років машини. Далі пряма мова з прикладом розрахунку вартості розмитнення. Якщо ми візьмемо Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, 2005 року виготовлення, приблизна митна вартість, орієнтовна, хочу зазначити, це буде 2000 євро. Хочу на прикладі пояснити, яким чином буде застосовуватися ця формула. Акциза, для розрахунку акциза. Прошу звернути увагу. Перше, ми беремо базову ставку в залежності від типу двигуна. Оскільки це Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, то ми беремо 75 євро. Її ми помножуємо на коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна. Оскільки це у нас 2000 сантиметрів кубічних, це буде коефіцієнт дорівнювати 2. І помножимо його на коефіцієнт, що відповідає кількості повних календарних років, починаючи з наступного року за роком виробництва. Тобто, якщо це 2005 рік, то ми починаємо рахувати з 2006 року до 2018 року включно. Тобто, цей коефіцієнт буде складати 12. І множимо його на понижуючий коефіцієнт 0,5, який тимчасово введено на 90 днів для транспортних засобів бувшого використання. Тобто формула у нас виглядає таким чином. 75 множимо на 2, на 12 і на 0,5. Тобто приблизно під час цих розрахунків акциз на цей транспортний засіб буде складати приблизно 900 євро. Але якщо будемо рахувати всі митні платежі на транспортний засіб Volkswagen Passat двохлітровий дизель 2005 року, то повинні мати на увазі, що ще є мито, яке 10% складається, приблизно 200 євро, а також податок на додану вартість, який буде складатися з митної вартості плюс акциз і плюс мито. І це буде у нас приблизно 620 євро. Отже, якщо це все скласти, то платежі за цією транспортним засобом у нас буде складати приблизно 1720 євро. За передачу такого нерозмитненого авто – володіння громадянину, який його не возив, так само за використання його підприємницької діяльності. За винятком випадків, коли в транспортному засобі знаходиться особа, яка безпосередньо возила такий транспортний засіб на митну територію України чи поміщувала його в митний режим транзиту. Передбачений штраф у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Щодо перевищення строку транзиту або тимчасового ввезення,
транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення більше, ніж на 20 діб, але не більше, ніж на 30 діб, тобто 85 тисяч гривень. Штрафуватимуть власники євроблях і за розкомплектування автівок. За це чекає їх санкція у 170 тисяч гривень. Поліція має повноваження зупиняти авто на іноземній реєстрації для перевірки. 180 днів будуть тільки попереджати. Згодом тих, хто не розмитнився, каратимуть фінансово. Загалом протести тривали кілька днів. На третій день голова ОДА Геннадій Москаль запросив за стіл переговорів протестувальників та народних депутатів. З 11 запрошених нардепів від Закарпаття прийшли троє: Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Спочатку активісти криками намагались висловити свою позицію. Беушне авто, ну аж ніяк не попадає в цю групу товарів. Ну так я фізична особа, чому я тоді зараз маю платити ПДВ? Згодом розмова вийшла з меж адекватності. Врешті активісти почали говорити про всі проблеми в державі, намагалися ставити ультиматуми. Значить, Закарпаття не визнає, як Євросила та всі остальні, того закону. Значить, спокійно. Ну ми дійсно зібрались на діалог, так чи ні? Депутати кажуть, хоч конструктиву з активістами не дійшли, питання намагатимуться вирішити. Обов'язково будемо і зараз будемо працювати, шукати юриста іменно конституційника, який перегляне, чи підтвердяться ті слова, що активісти сказали, що там є деякі норми, які порушують Конституцію України. Мій голос відсутній під даним законопроектом, тому що є велика кількість людей, яких інтереси даний законопроект не враховує. Будемо думати, будемо робити якісь подання, можливо, реєструвати законопроекти, які полегшать трохи, скажімо так, нагрузку фінансову на людей. Але ну, я від себе можу сказати, що ніколи Верховна Рада не проголосує за те, щоб скасувати ПДВ чи скасувати мито. Можна погратися трошки з коефіцієнтом акцизу, це реально. Ми пішли в правове поле, ми сказали про процедуру, яка може потягнути за собою призупинення дії цього закону, але, на превеликий жаль, нас не чули і не хотіли чути громадян. Якщо насправді є такі, скажімо, шпаринки, за які можна зачепитись, то однозначно з нашого боку, я переконаний, що Роберт Горват і Василь Петьовка, ми будемо ініціаторами підписанням такого звернення до Конституційного суду і будемо закликати наших колег, народних депутатів, також долучитися до підписання. Через блокувальників кордону терпець увірвався подорожувальникам. Вони звернулись до поліції з заявою, за якою правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За фактами власне перешкоджання руху автотранспорту було відкрите кримінальні провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України, це є блокування транспортних комунікацій. Наразі слідчі дії у справах тривають. Станом на вечір п'ятниці, 30 листопада, усі пункти пропуску працюють у штатному режимі. Жодних ускладнень у перетині державного кордону не зафіксовано. На даний момент черги у пункти пропуску відсутні, за виключенням пункту пропуску Ужгород, де фіксуємо близько 100 вантажних автомобілів перед пунктом пропуску на виїзд з України. Варто зауважити, що впродовж першого тижня на Закарпатті вже розмитнили близько сотні автівок на іноземній реєстрації. «Нафтогаз України» опублікував оригінали рішень Стокгольмського арбітражу з російським «Газпромом» за контрактами на постачання та транзит газу, зважаючи на значний суспільний інтерес та численні запити на розкриття деталей процесу в Стокгольмі. «Нафтогаз» вперше публікує оригінали остаточних рішень міжнародного арбітражу за контрактами на постачання та транзит газу, йдеться у повідомленні. Деякі частини рішень арбітражу залишаються закритими через вимоги конфіденційності контрактів між «Нафтогазом» та «Газпромом» від 2009 року, повідомили в компанії. Нагадаю, тоді цей контракт був підписаний за прем'єрства Юлії Тимошенко та Владіміра Путіна. Як повідомлялося, Стокгольмський арбітраж присудив виплату «Газпромом» «Нафтогазу» штрафу в розмірі 4 мільярдів 700 мільйонів доларів. За підсумками двох арбітражних спорів між компаніями на постачання і транзит газу, «Газпром» зобов'язаний виплатити Україні 2,5 мільярди доларів. Близько 30 людей в масках напали на лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка та його однопартійців в Одесі. Інцидент стався в Одесі перед входом в офісний центр «Термінал 42», де знаходиться студія «Шарк Радіо». Там у політика був запланований прямий ефір. Керівник прес-служби Анатолія Гриценка уточнила, що внаслідок інциденту травми отримали троє членів партії «Громадянська позиція». В одного постраждало розсічене обличчя, ще двох підозрено струс мозку. Поліція затримала п'ятьох осіб, що напали на лідера партії «Громадянська позиція» Гриценка. Про це повідомив міністр МВС Арсен Аваков. Відносно ще 12 осіб будуть прийняті процесуальні рішення. Аваков додав, що поліція буде припиняти всі спроби зірвати виступи кандидатів президенти або парламент незалежно від ступеня опозиційності політиків до нинішньої влади. Сам Гриценко заявляв, що організатор і більшість виконавців нападу вже встановлені.
На цьому тижні президент України звільнив голову Мукачівської райдержадміністрації Сергія Гайдая. В документі, датованим 28 листопада, йдеться, що Сергія Гайдая звільнено відповідно до пункту 2 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю України у зв'язку зі скасуванням допуску до державної таємниці. Про те, що раніше чиновника позбавили доступу до державної таємниці, підтвердив і голова Закарпатської обласної адміністрації Геннадій Москаль, вказавши, що Сергій Гайдай взяв відпустку, але все одно буде звільнений. І наприкінці минулого тижня Москаль представив нового виконувача обов'язків голови Мукачівської райдержадміністрації Іллю Токаря. В Ужгороді відбулось засідання Ради регіонального розвитку Закарпаття. Передусім мова йшла про проекти, які вже реалізовуються. На зустріч з'їхалися керівники регіонів з усього Закарпаття, адже одним із пунктів стало обговорення перспективного плану розвитку Закарпаття на наступні 3 роки. Музей лісу та сплаву, який наразі реконструюють, планують відкрити вже в наступному році. Ще готується відновлення Боржавської вузькоколійки та реалізація давно наболілої для краян проблеми асфальтування доріг. Це головні проекти, які будуть реалізовувати з наступного 2019 і до 2021. У нас є 55 обласних доріг цього року, зробили на 41 проєктно-кошторисну документацію, почалися ремонти. Наступного року він буде продовжений і за наступні до 21-го року левова частка обласних доріг буде повністю відремонтована або середнім поточним, або капітальним ремонтом. Паралельно йдуть ремонти і районних доріг. В галузі медицини теж очікують на покращення. Заплановано відкрити 21 амбулаторію у сільській місцевості. Кошти область вже отримала. А тому деякі будівництва можуть розпочати вже в поточному році. Особливу увагу Закарпатська облдержадміністрація приділила і попередженню підтоплень. Для запобігання катастрофічних наслідків паводків розроблені проекти побудовані переукріплення, які будуть реалізуватись з різних джерел, в тому числі Державного фонду регіонального розвитку, і зараз реалізується з резервного фонду. Наші водники встановлюють захисні споруди там, де вони були знесені. Щодо загрози підтоплень, то тут варто додати, протипаводкова програма Тиса області не фінансується вже багато років. Недофінансування становить наразі 400 мільйонів. Про ситуацію на Виноградівщині на початку спецрепортажу про небезпеку дивіться далі. 6 років без фінансування. Саме стільки протипаводкова програма не фінансувалася з державного бюджету на Виноградівщині. Роботи були призупинені ще у 2012-му, а гроші, що виділялись, вистачало лише на виплати заборгованості працівникам водних господарств. Програма протипаводкового захисту річки Тиса в Закарпатській області мала 3 етапи. Це період 2002-2006, 2006-2015 і 2015-2021 рік. Програма фінансувалася до 2012 року. У 2012 році було побудовано більше 20 кілометрів гідротехнічних споруд по захисту Затисянщини. І в 2012 році були призупинені роботи в зв'язку з нефінансуванням даної програми. Тобто більше 5-6 років дана програма не фінансується. Протяжність затисянських дам Виноградівського району від села Варяця до Вилка сягає 32 кілометрів, з яких 22 кілометри вже реконструйовані та підсилені. Виділених коштів з резервного фонду вистачить лише на 7 кілометрів для реконструкції водозахисних споруд. Тож затисянські села, а це 13 населених пунктів, можуть опинитись у зоні водного лиха. Це є об'єкт по реконструкції лівобережної дамби річки Тиса між селом Теково та селом Гетедя. Протяжність будівництва даного об'єкта складає 7,2 кілометра із 9,6 кілометрів, які необхідно реконструювати. На цей рік передбачено фінансування по даному об'єкті в кількості 11,3 мільйона гривень. Загалом будівництво даного об'єкта складає 18,4 мільйона гривень. І це при тому, що із 9,6 кілометрів закриваємо, то й захищаємо Затисянщину. Тобто 13 населених пунктів Затисянщини закриваємо тільки на 7,2 кілометра. Залишається у нас не реконструйовано після реконструкції, залишається 2 кілометра дамби. З тих коштів, які принаймні надійшли цього року, приступили до роботи працівники промислової механізованої колони 78. Окрім нарощування та укріплення дамби, АМК-78 розчищають і найбільш небезпечні ділянки русла річки Тиса. Продовжуємо будівництво лівобережної дамби Теківської, Тисової для захисту населених пунктів Теково, Сасово, Чорнотисово, Гетиня. Тим часом жителі сіл, розташованих вздовж річки Тиса, сподіваються, що чергова біда їх омине і кошти на фінансування протипаводкових програм у бюджеті знайдуть.
Жителі гірських регіонів Закарпаття з острахом чекають погіршення погодних умов, які несуть за собою повені, отже, і зруйновані будівлі, понівечені господарства та відповідно збитки. Чому найбільше раділи теплі осені жителі гірських районів та сподіваються на суху зиму? Ірина Ковальчук розкаже далі. Це річка Шопурка, яка ділить навпіл селище Великі Бичків на Рахівщині. Зараз це невеликий гірський потік, проте під час весняних та осінніх опадів перетворюється на вируючі кручі, які руйнують все на своєму шляху. Вода була тут у паркові, була 1,70 м. Сюди вода була, тут міст мало не знесло цей. Береги потрібно укріпляти, бо навіть якщо тут воду піднімаєте, то піднімаєте до цього. Укріпляти – це проблема є, як кажуть, проєктна. Крім дворогосподарств, велика вода періодично підтоплює і підприємства на березі річки. У результаті будівлі тріскають, поступово руйнуються, набираються вологи та покриваються пліснявою. Серед таких організацій і стратегічні об'єкти. До прикладу, пожежна частина. Дамба бере укріплення, підійшла в районі десь на 5 метрів до самої адмінбудівлі. От, скажімо, навіть у 2016 або 2017, я вже там не пам'ятаю, був великий тут було повінь, ми якраз її чергували. Тут то жахливо, як було, і скільки вода забрала іменно самого берегу. Тут був у нас під'їзд іменно по забору води. Дуже було практично, тому що ми собі то було зроблено селищною радою, і то потім, як вода забрала, і то страшно, як іменно нам того не вистачає, як пожежникам, як для забору води. От, і тому нам приходиться їздити звідси за 4-5 кілометрів. За останні кілька років завдяки пошкодженню берегоукріплення паводками річка Шопурка змінила суттєво свої межі. Крім того, щорічно місцеві жителі та підприємці несуть збитки від великої води. Селищною радою свого часу було прийнято рішення виготовити проєктну кошторисну документацію на реконструкцію цих берегоукріплень. На зараз у нас є готова проєктно кошторисна документація на реконструкцію берегоукріплення ділянки номер 2. Це трохи вище між підвісними мостиками, яка складає загальну вартість 50 мільйонів. Мова йде про 4-кілометрову ділянку у цінах 2016 року. Якщо їх перерахувати станом на 2018 рік та відновити всю дамбу вздовж річки у межах селища, вартість сягне 100 мільйонів гривень. Для бюджетів селища, району та й краю сума непідйомна. Майже кожен рік у нас є коли значне, коли незначне підвищення води, але все воно, якщо немає берегоукріплення, чи більшого, чи меншого, шкоди завдає. Проблема підтоплення гостро стоїть і для жителів Рахова. Адже місто протікають річка Тиса та гірський потічок Буркут, які у період опадів стають повноводними і руйнують усе на своєму шляху, завдаючи збитків. Місцеві жителі досі оговтуються від селевого потоку річки Буркут улітку цього року. Проте для містян несе загрозу і річка Тиса, яка на протязі 7 кілометрів протікає населеним пунктом. Адже дамба та підпірні стінки на кількох ділянках зруйновані. Тим часом у розпалі осінньо-зимовий період. І дамби треба укріпляти. І порядок робити на берегах річки. Дамбу зробити на низу там по річці, не ще потечі, та файна дамба, тут дуже гарно втримує воду. На річці Тиса ділянок, відновлення яких на часі у місті Рахів, 5. За інформацією керівництва водного господарства, основна програма Тиса не фінансується з 2011 року. Паводки, які час від часу виникають, несуть реальну загрозу жителям міста. Наразі жодної копійки на берегоукріплення річки Тиса рахівчани не отримали. Сподіваємося на виділення коштів з державного бюджету для аварійно-відновлювальних робіт. Коштів потрібно більше 30 мільйонів. Чимало проблемних ділянок і на водоймах сусіднього Тячівського району. До прикладу, річка Тересва. Це зараз вона мілководна та спокійна. Однак у період дощів річка перетворюється на бурхливий потік, каже голова села Терново. З кожним роком вода підступає все ближче до будинків людей. Прориви в нас у дамбі є вже часткові, починаючи з 2011 року. І той самий проблемна сама ділянка якраз вже у 2011 році був виготовлений проект. Але, на жаль, з 2011 року ні копійка не було виділено з боку держави. Ну і у 2017 році у нас склалася така ситуація, що виникла реальна загроза підтоплення. Однак ситуація зміниться вже незабаром. Роботи з відновлення дамби нещодавно розпочались. Кошти виділили з резервного фонду Кабміну.
Загальна вартість об'єкту даного, на якому виконується робота, загальна вартість робіт 4,2 мільйона гривень. На даний момент проводяться роботи по формуванню тіла дамби і укладання призми. Окрім цієї ділянки, дамби відновлять іще на кількох об'єктах, каже начальник Тячівського водного господарства. Загалом з Кабміну на відновлення зруйнованих дамб району виділили майже 30 мільйонів гривень. Дані кошти були виділені з резервного фонду Кабінету міністрів в розмірі 29 мільйонів 700 тисяч, це пішло на область. На Тячівський район зараз виділено на 5 об'єктів 20 мільйонів 670 тисяч. Об'єкти, це, які будуть відновлюватися, це даний об'єкт село Терново, також відновлюється об'єкт, відновлюється дамба в селі Вільхівці, 2,2 мільйона коштів буде використовуватися. Відновлюється об'єкт у селі Біловарці, 3,7 мільйона гривень. Зокрема, надійшли кошти і на відновлення дамби в селищі Буштино, а це 4 мільйони 700 тисяч гривень. Проводиться тендер і по об'єкту у селі Вонігово. Однак виділені кошти на всі ці об'єкти – це лише крапля в морі, у порівнянні з тим, скільки ще треба відновити дамб. До прикладу, берег річки Тересве у селі Нересниця терміново необхідно укріпити. Однак коштів на це нема, каже сільський голова. Фактично впродовж багатьох років цю ділянку не ремонтувалося, так як були відсутні кошти, припинилися по програмі ТИСа. Ще у 2003 році ниже автодорожного моста була частина зроблена для укріплення. Після того впродовж паводків і невеликих паводків постійно руйнувалася берегова лінія. Можемо сказати, що порядка біля 5 гектарів землі було розмито водами. Небезпечною ситуація залишається на багатьох ділянках закарпатських річок. От наступний рік у нас є об'єкти в Калинах, три об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти. Є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновленню, Терново, друга частина дампи. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато. Безгрошів'я – важкий період для водного господарства Тячівського району. За 8 місяців ця структура отримала від держави всього 16 тисяч гривень на поточні роботи. А це просто мізер для гірського району. Якщо говорити взагалі про державне фінансування водогосподарської організації, не тільки Тячева, а взагалі Закарпатської області, то тут бажає кращого. Недостатньо. Як я вже сьогодні доповідався, за 8 місяців на поточного року цього 16 тисяч поступило на експлуатаційні роботи. Це мізер при нинішніх цінах. Це входить туди і запчастини, і паливо, і різні такі, запчастини до малої механізації. Майже 400 мільйонів гривень. Така сума, за підрахунками фахівців, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса у Закарпатській області з 2007 року. Враховуючи негативний досвід від паводків попередніх років, народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з депутатським запитом, аби у 2019 році виділили 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейну управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування протипаводкових заходів, в тому числі в басейні річки Тиса у Закарпатській області. Адже систематичне недофінансування призводить до багатомільйонних збитків, як для сільськогосподарського комплексу, так і для населення. Внесли зміни до бюджету, перейменували вулицю, також зареєстрували право власності на комунальне майно, виділили кошти на лікування містян в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Цьогоріч коштом платників податків Мукачева в інституті медичну допомогу вже отримали 13 мукачевців на загальну суму 800 тисяч гривень. Розглянули і низку земельних питань, з'явились і пропозиції переглянути ціну на земельні ділянки, які передаються в приватну власність шляхом викупу. На думку окремих депутатів, деякі ділянки продають за цінами значно нижчими за ринкові. В одному випадку різниця між експертною нормативно-грошовою – 1 мільйон гривень, у другому випадку – 10 тисяч гривень. По деяким земельним ділянкам ціни йдуть надто занижені, і в результаті цього бюджет не дотримує коштів. Експерт, він замовляється покупцем землі, фактично оплачується ним. І, звичайно, експерт працює відповідно своєї ліцензії, має працювати відповідно закону, але знаємо, що переважній більшості він тяжіє до замовника, хто замовляв здійснювати цю експертну оцінку.
Очевидно, суперечки про ціну на землю розгорілися не дарма. На сесії було ухвалене рішення про розроблення детального плану території по вулиці Підлавочна. Цитую, з комплексної забудови території міста, населеного пункту для раціонального використання земель під будівництво та створення належних умов для забезпечення мешканців міста об'єктами громадського призначення з метою встановлення можливості розміщення будівлі громадського призначення кінотеатру. Простіше кажучи, біля епіцентру та нового Сільверленду підприємства Мукачівський інститут меблів, власницею якого є дружина міського голови Мукачева, мають намір побудувати новий кінотеатр. Сюди ж, нагадаємо, зводять нову дорогу вартістю майже 21 мільйон гривень. Будують дорогу коштом мукачівців. І, можливо, продовження теми раціонального використання коштів платників податків. Жителі й надалі скаржаться на стан покрівель своїх будинків, які вже давно потребують ремонту. Звертаються до нашої редакції, сподіваються розголосу, що робити вже не знають. Кінець минулого та початок цього тижня з дощами обернувся справжньою зливою проблем для мешканців багатоквартирних будинків. Під час дощів люди збирали воду відрами, тече зі стелі, по стінах, також через діряві дахи. Вони змушені постійно терпіти перебої в електриці. Світлана Бабуська спілкувалася з цими мукачівцями. Пенсіонерка пані Ганна мешкає в 9-поверхівці на Росвигівській, 26. Жінка розповідає, 3 роки тому життя у власній домівці перетворилося у справжнє жахіття. Період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Неважко здогадатися, причина цьому – дірявий дах. Пожалуйста, посмотрите, вон тазик повний води. Заходите, не бойтесь. Вон кап, пожалуйста. Вот стекло. О, грунтики. А теперь зайдете туда в комнату, посмотрите, что какая стена, вон стена мокрая. Жінка розповідає, неодноразово зверталася з проханням відремонтувати дах і до міської влади, і у ІТВ-сервіс. Кожного разу пенсіонерці відповідають. Про проблему почули, найближчим часом вона буде усунена. Та з року в рік обіцянки залишаються лише обіцянками. Мені обіцяли, скільки там було, записували, хорошо рішимо. І на тому кінець. Сервіс підеш. В сервісі сказали, що ми тільки ще ремонт зробили, вони зробили над лічильниками і зробили над ліфтом. І я тут длинну канаву, яка з усіх сторон сливається. І все. Кожен дощ пані Ганна просто перечікує, підставляючи посуд під дірки. Літній період живе з відкритими вікнами, намагаючись висушити стіни. Латати покрівлі комунальники не поспішають, ба більше, натякають пенсіонерці вирішити проблему самостійно. Треба сложити себе, як другі роблять, і роблять ремонт. Це мені намікнув, що люди складаються, і тому вони роблять ремонт ось тут, везде. Жінка каже, вона б і рада відремонтувати покрівлю за свій рахунок. Та грошей ледь вистачає на їжу та ліки. У мене 2000, все. І в сина 2000, він має 3-ю групу. Пліснява та сморід, до яких пані Ганна за 3 роки навіть звикла, не єдина проблема від дірявого даху. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. У нас тут син попереключався, тому що у нас вибило світ, не було ні в кімнаті, ні в ванні, ні в коридорі. Будинок, де проживає пані Ганна, не єдиний, де необхідно провести ремонт даху. У Мукачеві їх не злічити. Серед них і 5-поверхівка за адресою Одеська, 4Б. 8 років, це вже 9-й рік ходить, як я ходжу по цих ЖКах і ходила там, де тепер воєнторг, до їхнього юриста. І вони все якось, то не наша компетенція, то ми вже не ЖКовські, а ми вже державні, ми вже горосполкомівські. І так перекладують з одного на другого. З 3-го, з 10-го, то вже, кажу, вже не знаю, до кого навіть звертатися. Кришу казали, от ви заплатіть за матеріал, стільки-то я не пам'ятаю вже скільки, коротше, десь коло $800 прошлого року він мені считав. Ми вам знайдемо майстрів, за наш рахунок ті майстри зроблять. Та якщо я такі гроші влуплю за матеріал, то майстрів вже теж сама знайду. Жінка розповідає, втомилася ремонтувати оселю від збитків, яких щороку завдає вода. Але й жити в плісняві та сирості їй насправді страшно. По стінах от все тече, на кухні взагалі потолок падає. Там, коли дощ, особливо весною, так вдоль тазик, кастрюля, друга кастрюля, тому що зараз можете самі побачити, як воно там. На цей рік було подано 26 капітальних ремонтів дахів, з них зроблено тільки 13.
Я подавав на цей рік 3 дахи. Це Маргітича 25, Одеська 4Б і Гойди 5. Зроблені тільки Маргітича. Депутат міської ради додає, напевно, головною причиною такого стану справ, очевидно, є неправильна система роботи управління міського господарства. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є в Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати. Неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Тобто, я вважаю, що має бути чіткий порядок, так? Тобто, або по зверненню громадян, або по тому, що по ті дахи, які найбільше потребують ремонту. Про непрозорість та нераціональність використання бюджетних коштів міською владою розповідає фінансовий аналітик Іван Білащинець. Якщо брати по показникам, то на цілі, які забезпечують діяльність у сфері житлово-комунального господарства, то на ці цілі в цьому році виділено понад 12 мільйонів. За 9 місяців використано біля 10 мільйонів. 10 мільйонів використання бюджетних коштів на цілі, які потребують в тому числі і ремонти дахів, я думаю, це достатньо для того, щоб наші мешканці не мали можливість бути задоволені тою чи іншою роботою нашої влади. На жаль, цього нема. Я не хочу сказати, що ремонти не проводилися. Да, проводилися, якісно чи неякісно, це вже будуть давати оцінку спеціалісти, але 50% цих дахів вони не відремонтовані. Кошти на це є, кошти мають бути використані на цільове призначення. Я думаю, що чиновники повинні звернути на це увагу, тому що так чи інакше, рано чи пізно при проведенні контрольних заходів ця ситуація, ці використання бюджетних коштів на ремонти дахів будуть перевірятися, і якщо буде знайдено порушення щодо зловживань, то окремі чиновники будуть нести дисциплінарну, а може й іншу відповідальність. Та поки міська рада виділяє мільйони, освітлюючи культурні пам'ятки, комунальники відмахуються від своїх обов'язків. А в управлінні міського господарства вирішують, на ремонт якого будинку виділяти кошти наступного року. Люди сподіваються на краще. А краще у їхньому випадку поки одне, що через вологі стіни стеля у їхніх квартирах не обвалиться, а вода на електропроводах не стане причиною займання. Ну і далі ще про одне звернення від жителів міста. Розрита дорога по вулиці, що раніше мала назву Гвардійська. Що цікаво, щойно наша знімальна група завершила зйомки, там одразу з'явились відповідальні працівники. Євген Пасічник продовжить. Від виїзду на вулицю Прящівська і до Петра Сагайдачного, колишня Гвардійська, в мікрорайоні Бороктеле повністю відсутнє дорожнє покриття. Найжахливіша ситуація, за словами мешканців мікрорайону, саме на вулиці Сагайдачного. Тут почали робити каналізацію. Люди кажуть, підрядники почали бачити час від часу. Вони перестали з'являтися на місці виконання робіт, залишивши вулицю перекопаною. Я дрова не можу взагалі завести, бо видите, як тільки можна? Ну як? Ніяк, не можна туди, ніяк не можна завести. Так для чого таке робити? Вони зібралися, пішли, бо нам не дають зарплату, ми не маємо кольця, ми не маємо труби. Так на що ви риєте? Ви не маєте труби, ви не маєте кольця. Так не рийте. Мені не треба таку каналізацію, бо я так не ригував, це ж таку вашу каналізацію. Вони такі роботяги. Що вони робити, фактично видно, що вони не хочуть. Вони пива уп'ють, 2-3, вони сидять, хихуняться, а робота швидко стоїть. Так для чого такі робочі? Ви не робіть, для чого ви зібрали робити? Неабияк, за словами людей, погіршується стан дороги під час дощів. Вони стають схожими на Венецію. Пройти пішки або проїхатися на машині стає складно. Ми і звертаємося до нашої влади, щоб нам допомогли це питання вирішити. Тому що це, от ви будете бачити, що які це котловани тут нарили і без огорожі. Бачите, що кожні 15 метрів йдуть великі ями і немає ніде ні одної огорожі. Це ми самі, от люди, які тут живуть і огороджують в оці великі ями. Крім того, відсутні кришки на люках, каналізації та неогороджені ями щороку призводять до десятків випадків потрапляння в небезпечну ситуацію. Це може мати погані наслідки для пішоходів, водіїв та тварин. На даний момент, наскільки нам відомо, прокладено 1300 метрів каналізаційної мережі по цій мікрорайону. Ведуться роботи. В зв'язку з тим, наскільки нам надали інформацію з цієї компанії,
для того, щоб встановити верхні люки, необхідно додатково вивезти залізобетонні конструкції, які виготовляються за межами Закарпаття. Є певний перерва в роботі. Наскільки нам повідомив керівник компанії, що найближчим часом він отримає ці матеріали і завершить встановлення люків і закриє там відповідно всі ці ями, які там зараз утворилися. На протязі 2 місяців, і це одне роблять, що вони копають, потім тече в нас вода по вулиці, все позаливають, знову болото, далі копають, далі стоять, і отак от у нас продовжується робота. У нас вода тече, виливають всі тротуари, все позалито, дітки не можуть ні в школу пройти, ми всі ходимо грязні, не проїхати, не пройти, ні в двір не можна заїхати. Це взагалі, ми не думали, що так у нас будуть робити каналізацію таким от чином. Чому підрядники не з'являються і не продовжують ремонт, та чому місцева влада не контролює якість проведення робіт? Із таким питанням ми звернулися до начальника управління міського господарства Мукачева. Там є підрядчик, який виграв конкурс, який займається цими роботами. І згідно плану робіт, виконання робіт, виконує ті роботи, які він зобов'язаний виконувати. Це, що я можу відповісти, це вже не моя компетенція, а компетенція підрядної організації. Це вже питання безпеки теж до них. По правилам проведення робіт повинні робити повністю, забезпечити безпеку громадян і транспорту, все інше. Ну, згідно норм. Після нашого дзвінка В'ячеславу Гасенцю менш ніж за півгодини на вулиці Сагайдачного почали огороджувати ями. Про це нам повідомили очевидці, які водночас задаються питанням, чому підрядників до належної та якісної роботи потрібно підштовхувати. Через 20 хвилин приїхали представники тої фірми нам на машині. Ну, не приїхали, приїхав. Тобто один почав зробити колики, клеїти ленту. Ми його запитали, чого ви раніше це не робите. Не робили. Він каже, ну, у нас руководство, як нам сказало, так і ми працюємо. Ну, і сказав, що і директор позвонив з Києва, що бігом йде встановлю ленту, бо там телебачення було. Також місцеві нарікають, їхати на цю вулицю відмовляються служби таксі та навіть швидка медична допомога. Визивали недавно я от швидку допомогу. Вона не приїхала сюди, тому що вони сказали, дороги нема. Визиваю таксі, теж саме, не хочуть приїжджати. Дивіться, от ями які, і навіть чоловік не може з'їхати у двір. Я просто що можу одно сказати, я дуже цим от зла, що чому так роблять, чому так все залишили нам. І зараз іде зима. Люди стверджують, у них складається таке враження, ніби міські чиновники про існування їхнього мікрорайону і зовсім забули. Кажуть, що жодних позитивних змін за часи правління, як вони називають, молодої команди вони не бачать. Також і не помітили ремонт усіх доріг у місті, які, до слова, теперішній мер у своїй передвиборчій програмі обіцяв зробити впродовж 2015-2017 року. В нас в мікрорайоні немає жодної площадки, щоб діти гуляли, ні футбол бавити, ні качелька, ні в пісочницю ніяку. Ну нічого немає в Борок-Телепі. Таке враження, що про наш мікрорайон забули. А тут що, не люди жиють? Площадку, елементарну для дітей площадку. Каналізацію почали робити, все, на цьому закінчилося. Будь ласка, зробіть площадку для наших дітей. От діти, вони хочуть гуляти, вони хочуть футбол бавити. Ми не говоримо про стадіон, який скритий. Елементарну площадку для дітей. Будь ласка, землю виділіть. Ми з батьками скинемося. Ми самі ж зможемо зробити. Щодо виконавця робіт, то ним є ТОВ «СВР Технологія» – фірма, яка знаходиться, згідно даних, реєстру у місті Києві. Тобто податки залишають межі міста Мукачева. До слова, вартість реконструкції складає понад 31 мільйон гривень. Це кошти із місцевого бюджету, який, нагадаємо, наповнюють і самі мукачевці. Тож люди вимагають, аби кошти чиновники використовували ефективно, а відповідальні особи контролювали якість проведення робіт. Власне, мова йде про кошти платників податків, точніше, народні гроші, або ж кожного з нас. Ну і на завершення, одразу наступного дня після виходу сюжету в інформаційній програмі «Час» на Гвардійській взялись за роботу і знайшлися і підрядники, на яких нібито впливу в міському господарстві не мають, і техніка. Ну і питання, невже до розголосу в засобах масової інформації ніхто нічого не знає? В разі чого ми будемо допомагати владі побачити те, про що їх так просять пересічні громадяни. Ну і попри стан справ, коли міська рада не може забезпечити комфортні умови для життя мукачевцям, вона активно агітує прилеглі села до децентралізації, але чи зможе виконати свої обіцянки для них, питання поки що відкрите.
Національний прес-клуб реформ, децентралізація, результати, виклики та перспективи організував зустріч журналістів та представників влади в Києві. Захід був організований в рамках проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс», який реалізує Асоціація міст України». Світлана Комлєва повернулася з Києва і готова розповісти, що кажуть про перспективи розвитку на державному рівні. П'ятий національний прес-клуб реформ, децентралізація, результати, виклики та перспективи розпочали з презентації правових засад діяльності органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. До слова, його впровадили у 10 областях України. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан розповів про те, як в країні проходить децентралізаційна реформа та які ресурси матимуть громади для розвитку у наступному році. Основні виклики – це зменшення фінансового ресурсу на інфраструктурну субвенцію, що пов'язане з зростанням кількості об'єднаних громад. Але в той же час вони матимуть доступ до Державного фонду регіонального розвитку, до субвенцій на соціально-економічний розвиток. Асоціація міст України була активним учасником проєкту Держбюджету 2019-го, тож завдяки внесеним пропозиціям в бюджетному та податковому кодексах відбулись певні зміни, важливі для розвитку місцевого самоврядування. Також вдалося збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів у медичній та освітній галузях. Нам вдалося частково збільшити обсяги міжбюджетних трансфертів, що стосуються медицини і освіти. Майже 70 мільярдів гривень буде складати обсяг освітньої субвенції. Відповідно, зростання по окремим муніципалітетам складає від 12 до 25%. В середньому це ріст освітньої субвенції в порівнянні з минулим роком складає десь 12%. За словами Олександра Слобожана, у наступному році процес об'єднання дещо уповільниться, однак вже зовсім скоро децентралізаційна реформа перейде на новий етап. Відбудеться так званий перехід від добровільності до адміністративного об'єднання. Ми сподіваємося, що за наступний період вже сформована робоча група під головуванням прем'єр-міністра України, яка має запропонувати нову концепцію реформи місцевого самоврядування, де будуть напрацьовані концепт конституційних змін і перехід від добровільності до адміністративного етапу. Тим часом громадам варто звернути увагу на нові джерела фінансування, які з'являться вже в наступному році. Я б рекомендував би звернути увагу на нові джерела, які нам вдалося запровадити. Це, в першу чергу, можливість обміну інформацією між ДФС і органами місцевого самоврядування, що стосується по місцевим податкам і зборам, і по податкам, які зараховуються в місцеві бюджети. Тобто працювати з платниками податків поза борговності. Крім того, хотів би звернути увагу, що рентні платежі від лісових ресурсів теж будуть зараховуватись до потреб громад. Тож з 2019-го рентна плата за технічні рубки лісу вже не надходитиме до обласної скарбниці. 37% від загальної суми залишатиметься в місцевих громадах. Ще 13% скерують до спеціального місцевого фонду, де вони будуть акумулюватися для потреб громади. Акциз тютюну і палива також залишиться в місцевих бюджетах. Ще з наступного року скасують пільговий період оподаткування за землю для Укрзалізниці. Також громади нарешті зможуть розпоряджатися землями поза межами населених пунктів. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, вже 500 громад і 665 об'єднаних громад отримали землі на основі меморандумів між Держгеокадастром і цими громадами за межами населених пунктів у розпорядження. З 1 січня буде відбуватись передача так званих господарських дворів, що дуже турбувало і на Закарпатті, і в інших областях. І третій момент – це розпорядження буде діяти на наступні етапи. І ті громади, які будуть об'єднуватись, вони будуть отримувати землю. Говорили про реформу нової української школи, також про особливості інклюзивної освіти. Наступному році буде продовжено фінансування нової української школи. На ці кошти це додаток третій до закону України про державний бюджет 2019 року. На ці потреби закладено 1,3 мільярда гривень. Вперше в наступному році підуть кошти на забезпечення потреб осіб з особливими освітніми потребами в заклади дошкільної освіти. Це велика перемога спільна, в тому числі Асоціація міст України. Перший етап медичної реформи проаналізував Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я. Зміна, сама велика, яку медична реформа принесе, це дуже проста річ. Це врегулювання того, за що держава Україна, беручи ваші податки на медицину, заплатить медичним закладам, які послуги вона для вас, а які ні. Друга річ важлива, що ви самі вибираєте, куди ви підете. Да?
І оце все називається принцип «гроші йдуть за пацієнтом». За словами Павла Ковтонюка, вже майже 22 мільйони українців обрали собі сімейного лікаря. Однак найскладніший етап впровадження медреформи ще попереду. Наступного року прийде час спеціалізованої амбулаторної допомоги. Це в народі називається поліклініка. Спеціалісти, дослідження, аналізи, там, де не треба лежати на ліжку, але і не первинна допомога, да? спеціалісти. І нарешті з 2020 року на нову модель перейдуть лікарні. Це найскладніший етап. Також учасники 5-го національного прес-клубу реформ побували у будинку уряду. Для них організували екскурсію будівлею та презентували урядову комунікаційну стратегію «Єдиний голос». З представниками ЗМІ поспілкувався Вадим Денисенко, народний депутат, представник уряду у Верховній Раді України. Він одразу заспокоїв жителів областей, де впровадили воєнний стан, що ніяких обмежень прав громадян не відбудеться. Насправді неодноразово говорилось про те, що ніяких урізань прав людей не буде. Воно може бути лише в одному випадку, якщо почнеться наземна агресія. Також заспокоїв Вадим Денисенко і працівників бюджетних установ та пенсіонерів, що жодних затримок з виплатами у зв'язку з введенням воєнного стану також не буде. Всі пенсії, всі соціальні виплати, всі речі, які пов'язані із виплатами з державного бюджету, як по зарплату, перш за все бюджетникам, вчителям, лікарям і так далі, йдуть вчасно. Якщо в певних районах були були певні питання по зарплатах вчителів і лікарів, це справді є ситуація в ряді районів України. В принципі, тут працюється із обласними адміністраціями, по суті, в ручному режимі. Працюється з керівниками цих районів, і ці ситуації гасяться, але вони не мають жодного відношення до там загальнонаціональної ситуації. Не минули увагу і питання блокування західних кордонів власниками автівок на євробляхах, які у такий спосіб висловлювали своє незадоволення новим законом щодо розмитнення автівок на євро-номерах. В пікові моменти на 8 пропусках пікетувало аж 500 машин. Тобто, коли це говорить про те, що це там екстрамасова там історія, що там тисячі людей чи там сотні тисяч людей виходять, 500 машин пікетувало, 500, підкреслюю, машин, пікетувало 8 пропускних пунктів. Тому в даному випадку, я думаю, що це локальні моменти, які потрібно вирішувати згідно з українським законодавством. На завершення зустрічі Вадим Денисенко звернувся до представників ЗМІ та пересічних громадян з проханням поширювати лише перевірену інформацію, опираючись на офіційні джерела. Ну і ще про одне досягнення, що розпочинаються на місцевому рівні. В Мукачівській хоровій школі хлопчиків та юнаків 35. З цього приводу в рідному місті відбувся заключний святковий концерт хорової музики. На сцені виступали співаки різних вікових категорій з виконанням різноманітних творів, захоплювалися співом хористів і наші журналісти. Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків святковим концертом відзначила 35 років свого існування. Історія школи розпочалася у 1983 році з часу заснування Мукачівського хору хлопчиків хорової студії, реорганізованих в 1990 році в хорову школу хлопчиків та юнаків як державний навчальний заклад в системі Міністерства культури України. За чимало років вона відома у багатьох куточках світу. Хористи є лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. З виступами були у 20 країнах Європи. У Мукачеві заключний концерт у рамках святкування 35-ї річниці розпочався відеосюжетом, у якому показували фрагменти із виступів за кордоном. Перші три концерти відбулися у Києві, в Національній академії мистецтв України, в великій концертній студії Українського радіо і телебачення, в Патріаршому соборі Вознесіння Христового. Наступний концерт відбувся у Львові, у Львівському будинку органної і камерної музики. Потім відбувся концерт в Закарпатській обласній філармонії. І фактично сьогодні шостий ювілейний концерт, заключний. Концертні програми зазвичай насичені. Це українська хорова класика, західноєвропейська, твори сучасних українських та зарубіжних композиторів, українські народні пісні та колядки. Відбулося декілька прем'єр. Це великий фінал другої дії опери «Аїда» Джузеппе Верді. Це сюїта «Америка» із мюзиклу Леонарда Бернстайна «Вейцайська історія». Це обробки закарпатських народних пісень мої «Через Річеньку», «Звідти гора», ну і багато-багато інших творів. Програма виступу традиційно була різноманітною. На сцену вийшли декілька колективів. Зокрема, глядачі побачили виступ молодшого хору хлопчиків середнього юнацького. Останній виконав лемківську пісню «Под облачком». На і всі літа
родзинкою став чоловічий хор, у складі якого співали колишні учні Мукачівської хорової школи. Лауреат премії імені Дезидерія Задора, лауреат багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. До слова, чимало випускників обрали музику як сенс життя. Про це розповідають їх батьки. Сьогодні концерт просто вражаючий, завжди вражаючий. Я практично не пропускаю жодного концерту, але це для мене завжди свято тої хорової музики, великого мистецтва. Такого рівня концерти, такого рівня хори не дуже багато взагалі в Україні, навіть за кордоном. Розділити радість та поздоровити із ювілеєм колектив викладачів і вихованців Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків завітало чимало гостей. Зала була переповнена. Мені дуже подобалось, це хороші емоції, приємні впечатлення, також можливість духовно збагатитися, так сказати. Дуже подобається. Вихованці школи стверджують, про свій вибір ніколи не шкодували. Готувалися ретельно, репетиції, зведені репетиції, оскільки це важка праця. За цей рік ми побували багато де. Спочатку ми поїхали в Польщу з концертами, потім літом ми поїхали в Хорватію, було дуже, і фестиваль у Єврочастрі у Франції, який прийшов дуже гарно. Дуже гарний концерт сьогодні був, ми до нього готувалися, я би сказав, півроку навіть. І ми готувалися і до літа, і далі продовжили цю концертну програму дотепер. Серед випускників Мукачівської хорової школи вже відомі музиканти, зокрема, головний хормейстер Національного оперного театру України, заслужені діячі мистецтв, головний хормейстер Львівського національного оперного театру, хормейстер ансамблю пісні і танцю Збройних сил України та інші відомі виконавці, які стали гордістю міста та краю. На сам кінець про, як завжди, неймовірне Закарпаття, про наш скарб та нашу духовність, дерев'яні церкви Маромурощини, справжнє диво, яке поки що з нами. Сподіваємося, його вдасться зберегти, аби нащадки знали про предків. Ірина Грабко продовжить. Данилівська дерев'яна готична церква – наймолодша серед хуських святинь. Збудували її в 1779 році на вершечку пагорба. Висота церкви разом із гострим готичним шпилем – 35 метрів. Сьогодні вона – одна з найвищих дерев'яних церков в Україні. Збереглися лише 5 цих намісних ікон, та й дуже погано се зберегли внизу, та й дві вверху. А це вже 12 праздників у році, та й апостолу поклав отець Віталій, цей золотарева поклав ці. Як розповідає пані Марія, зверху залишилося ще місце для старозавітних апостолів. Частково збереглися розписи 1828 року. То їх автор, спеціалісти досі вагаються. Та хто б їх не малював, підвищена вологість у храмі знищила майже весь розпис. З оригінального тут ще царські ворота. Це царські ворота із тих часів, воно вирізблене з дерева, просто покрите позолотом, так це зберігає. Бачите, там той престол, висічений із каменя і закопаний у землю. Такі престоли, каже пані Марія, в той час робили в усіх дерев'яних церквах, так само, як і священиків ховали біля церков. Останній греко-католицький священик, який служив у дерев'яній Свято-Миколівській церкві, отець Азарій, похований на задньому дворі храму. Його у свій час замордували за те, що він не хотів прийняти православ'я. З того часу через аварійність приміщення богослужіння припинялися, а після реставрації поновлювалися. Та сьогодні громада цієї церкви досить маленька – 12-15 чоловік. Зазвичай сюди приходять туристи, аби поближче познайомитися з мармуроською готикою. У тому ж стилі збудована церква, яка стоїть у селі Сокирниця. Вона була десь у вигляді невеличкої хати з високими стінами, покрита соломою. І пізніше, у 1770 році, вона була перенесена. І вже після 1770 року вона була трохи перебудована. Був добудований той бабинець, коли ми заходили до храму, над ним була побудована вже вежа у сучасному вигляді, і в такому ж самому році була побудована дзвіниця біля цього храму. Збудована без єдиного цвяху та повністю з дуба, церква сьогодні є пам'яткою архітектури.
Ця церква, так як і багато інших дерев'яних старих церков на Закарпатті, будувала за особливою технологією. Фундаментом слугує цільна колода дуба. Також тут є невеличкі отвори, які робили для того, аби дерево з часом не деформувалося. Точної причини, чому церкву у свій час перевезли сюди, настоятель храму не знає, але здогадки має. А я думаю, що ті люди її подарували сюди, або, можливо, не подарували, але ці люди, можливо, десь викупили собі цю церкву від тих жителів. Чому? На той час, я думаю, громади були невеликі, але вони з часом розросталися. Тому ця церква, яка була побудована там, можливо, для тої громади прослужила там 70 років, і вона вже для них стала замалою. Їм вже треба було більший храм. Під кінець Другої світової війни храм було закрито, більшість ікон пропала. Вціліли тільки два образи Богородиці та ікона Святого Миколи. Також вдалося зберегти обрамлення намісних ікон 18-го сторіччя, царські ворота та свічники. Наразі місцеві намагаються врятувати та відновити хоча б те, що залишилось. Розуміють, без державної підтримки відновити святиню не вдасться. Два роки тому назад відбулася реставрація ззовні цього храму. Залишилися ще деякі роботи, але, на превеликий жаль, немає відповідних коштів на сьогоднішній день. Вся реставрація відбулася за кошти держави. Державна влада виділила всі ті кошти. Ну, але чекаємо наступні, якщо буде в держави, для того, щоб зберегти і дзвіницю, і цей невеличкий ще підйобник навколо храму. Зараз йде мова про те, щоб зберегти цю пам'ятку і максимально у тому ідентичному вигляді, в якому вона була, для майбутніх поколінь, тому що це є дуже велика цінність. І вже останні роки активно ведеться і громадою села, і місцевими органами влади мова і діяльність про те, щоб зберегти і реставрувати. Цьогоріч є обласна субвенція, спрямована на наш район у розмірі 249 тисяч гривень, яку плануємо ще в цьому році освоїти і уберегти дах від пошкоджень. Та цих коштів на повне відновлення не вистачить. Як розповів нам отець Павло, за оцінкою експертів, аби відновити дзвіницю та церкву, потрібно близько 5 мільйонів гривень. А от у селі Олександрівка вартість реставрації церкви Святої Параскеви поки не підраховували. Адже тут розуміють, зібрати суму тільки власними зусиллями не вдасться. Зруйнований фундамент та похилені стіни – так сьогодні виглядає одна з найстаріших готичних церков Хущини. У нас приходило багато з заграниці, люди приходили, із Словакії, з Чехії, з Польщі приходила жінка із Кустовет. Наголошувала, що дійсно ця церква є з 15 століття. Ну, вона казала, коли реставрувати буде, то можна точно їй дати її рік. Як вона вже в дуже-дуже поганому стані. Та шкода, щоб у такий 21 вік, 18 рік, би залишили без дійства таку церкву. Треба зберігати без слов. Треба кинути всі сили, всі гроші, які може, я розумію, що і війна, але без минулого немає майбутнього. Ми ходили по екскурсіях, по інших церквах, так як у нашій церкві се зберіг іконостас, малюнка, картина, ніде так не є, розписи такі, ніде це так не зберегло, як у нас. А ще пару років то вже все не збереже. Ще цього року церква отримує свої перші кошти на реставрацію. На церкві Святої Параскеви у селі Олександрівка цьогоріч з обласного бюджету також виділено субвенцію у розмірі 600 тисяч гривень. Хоча спеціалісти наголошують, що, можливо, цих коштів буде замало, але це вже початок певних робіт, можна буде на щось розраховувати. І чиновники, і місцеві розуміють, що цих грошей вистачить тільки на часткову реставрацію. Сподіваються, що це буде тільки початок нового життя святині, а поки приводять сюди дітей, аби познайомити їх з частиною історії села та розповідають легенди. Ліс дубовий ріс, і люди зрубали той ліс і побудували з того лісу дубового церкву без єдиного цвяха. Прямо на пагорбі, і прямо всі гори вклоняються до церкви. Так гарно. За пожертви туристів та зібрані кошти вдається утримувати в хорошому стані і готичну церкву села Крайниково. Немало зусиль до цього доклав і батько її чоловіка, каже пані Василина. Він тут доглядав. У 47-му церква закрила. Вона
не робила, не була діюча. В 99-му році ми її відкрили. Благодаря, кажу, батькові, Хвуст Антон, він тут доглядав, ходив цю територію, тут косив все, церкву відкривав, провітрював. Ну що, тут було дуже занедбано таке все, престол перевернутий, ікона на землі були, валялися. Ну зовсім занедбано. Відповідно, з 92-го року церква знову стала діючою. Опікуються нею сьогодні декілька родин та намагаються зберегти оригінальні елементи святині. Церква побудована, так як написано в історії, 1668 року. Ну, церква Святого Архангела Михаїла. Іконостас був, ну, його в радянські часи розграбили. Покрали, що треба були. Ікони були дуже хороші, ікони, все то, я пам'ятаю, з дитинства. Ну, все було, тут було високо зроблено, що те. Ну, це потім, коли вже реставрацію робили львівські архітектори, ну, то вони прочистили, зробили це. Воно оживає. Висота церкви 25 метрів, а її довжина 14 метрів. Як і церкву в селі Сокирниця, цю сюди привезли з іншого села. Легенда. Справа в тому, що у нас церкви ще було, бо цю церкву перенесли, вона була там у Голдах, відти церкву перевезли сюди. Розумієте? Ну, я не буду казати точно, як вона, чи... Ну, кажу, що вона тут побудована так, але від тиля її, відти з гір перевезли за цієї керниці. От, морське око. Ну, і за цієї води перенесли, тому що там була води, не було води, і тоді село перенесли сюди, і тоді тут церкву побудували. Ці дуби, вони охороняються законом. Незважаючи на те, що значна частина дерев'яних церков нашого краю сьогодні є державною пам'яткою, держава про них не надто турбується. Завдяки ініціативам небайдужих вдається утримувати святині в належному стані. Та кожна з них потребує негайної реставрації, аби ці готичні шедеври архітектури побачили і майбутні покоління. Тож Закарпаття неймовірне, воно варте того, аби ним пишалися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за випусками новин на М-студіо. Шукайте нас у мережах кабельних операторів та цифрового мовлення на сайті mstudio.net.ua та в соцмережах. Побачимось.